Підозрілі позашаховики у центрі міста. 9 березня до хмельницьких правоохоронців зателефонував невідомий. Чоловік повідомив про людину зі зброєю біля готелю «Енеїда». Під час обшуку транспортного засобу інформація підтвердилася. З салону було вилучено декілька одиниць зброї та гранату. Проте айдарівці, чиї авто обшукали, стверджують, зброю хтось підкинув. Чия правда – дивіться далі. Ці два позашляховики були припарковані біля готелю «Енеїда». Нічим особливим не вирізнялись, проте після дзвінка невідомого та обшуку автівок працівниками УБОЗу серед речей були знайдені автомат Калашникова, бойова граната, пістолет та магазини боєприпасів. Під час огляду вилучено автомат АКСУ, вилучено пістолет для відстрілу травматичних куль. Після для відстрілу пневматичних пуль 165 патронів вилучено, 5 споряджених магазинів, мисливські ножі і мисливські набої. Одна граната РГД-5. Всі особи, які були затримані, представили, що вони є бійцями батальйону «Айдар», однак документів, які б це підтверджували, про них були відсутні. За фактом вилучення боєприпасів були затримані 7 осіб, один з яких і досі перебуває під вартою. Підозрювані з різних міст, кажуть у міліції, із Сум, Києва, проте двоє з Хмельницької області. Проживали чоловіки в готельному номері, стверджують, затримання було здійснено незаконно. При виході з готелю ми підійшли до нашого автомобіля і через буквально хвилину на нас був скоєний напад, в якому приймали участь зелені чоловічки з автоматичною зброєю АК-74 7,62 калібр, який заборонений. Тим часом правоохоронцями проводиться слідство за фактом вилучення зброї та боєприпасів. Поки воно триває, ніяких деталей гучної справи розголошувати не хочуть. Проте в міліції запевняють, навіть якщо затримані збиралися на схід, носіння зброї в громадських місцях заборонено. За фактом незаконного зберігання вогнепальної зброї зареєстровано кримінальне провадження Хмельницького міському відділу, проводиться досудове розслідування за частиною 1 статті 263. Якщо зброя їм не доручена, навіть якщо вони прибували в зоні АТО, вони мали би зброю там здати. Айдарівці тим часом готують позов за неправомірні дії міліції та прагнуть знайти, хто їх підставив. Якщо їм не підуть на зустріч, у правоохоронних органах обіцяють діяти радикальніше. Ми будемо діяти в правовому полі, але якщо нас не почують, ми перейдемо до радикальних дій. Зброї не буде, я вам гарантую. Але якщо буде до нас застосована зброя, хай вибачають. Під час незаконного затримання з готельного номеру, стверджує айдарівець, зникла велика сума грошей, зібраних волонтерами. Тож бійці батальйону очікують підтримки благодійних організацій та автомайдану.